Тема в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. На Чернігівщині горять військові склади. У третій ночі на технічній території 6-го арсеналу поблизу міста Ічня стався вибух. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Наразі масштаби уточнюються. Про постраждалих інформації немає. Рятувальники, поліція та військові розгорнули оперативний штаб з ліквідації надзвичайної події. Вже почали евакуювати людей. На місці надзвичайної події виїхав начальник Генштабу ЗСУ. По команді керівництва був піднятий весь особовий склад Ічнянського відділу поліції. Також найближче до Ічнянського району відділи та відділення поліції також весь особовий склад направлений до Ічнянського району. На даний час виставлені пости, проводиться евакуація. Керівництво знаходиться на місці там. Там і залучається пожежний потяг. От, і йде евакуація населення, вже там більше 9 тисяч евакуйовано. Ну, всі роботи, ці, які пов'язані з евакуацією, це займаються органи влади. Двох українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Там ворог не припиняє обстрілів. Напередодні їх було 9. По позиціях об'єднаних сил у районі Водяного та Лебединського окупанти атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По захисниках Троїцького та Кримського били з БМП. Неспокійно й на околицях Авдіївки. Звідти репортаж Ігоря Левенка. 2-3 пулемета їхніх працює постійно. Гранатометчики работают, АГС работают, снайпера под шум работают. Авдіївська промзона – місце, де нетривалі періоди затища бувають лише в день, коли працюють ворожі снайпери. Отработал я только, начал уходить, мне пробили 3 отлива. Это снайпер, тяжелым, крупным, 12,7, 14,5. Армійці розповідають, до ворога прибуло чергове, аж занадто завзяте поповнення. Бійцям доволі часто доводиться вгамовувати супротивника, бо ж починає гатити з усіх калібрів. Опять же, вони хочуть по ходу нас то ли обстріляти, то ли посмотреть, опять же, чим і як ми ведемо бой, яка у нас манера ведення вогню. Окупанти дуже часто використовують станкові автоматичні гранатомети. Вони стріляють чергами, невеличкі гранати летять купчасто, накривають певну територію, нерідко розриваються в окопах. Розльот осколків і осколочні ранення, вони самі якби такі коварні. І поражаємость, ну, тобто накриває площаддю і, в принципі, якщо десь, наприклад, переміщається там лічний состав по траншеям і там десь так, ну, то може якби зацепити, скажімо так. Поранених бійців з передової вивозять військові медики. Від швидкості залежить життя солдата. Неподалік від Авдіївської промки ми бачимо ось таку картину. Валерій Білий – водій військової карети швидкої. Чоловіка часто можна побачити на гироборті. Так називається це диво техніки. Працює від акумулятора. Один мерседес обиделся на мене, що я його обогнав, коли він потихоньку їхав. Він обогнав мене і підрізав. І спрашивает, що за фігня. Ну, я сказав, що це обыкновенный, чистый, екологічний чистий транспорт. Цей транспорт Валерію подарував син. Тепер він допомагає йому по службі. Може рухатися зі швидкістю 20 км на годину. Акумулятора вистачає на 30 км. А ще за тривогою на цих колесах Валерій швидко дістається до гаража, де стоїть його машина. Це коли кожна додаткова секунда може врятувати чиєсь життя. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Журналісти Bellingcat та Insider встановили особу другого підозрюваного в отруєнні Скрипалів. Олександр Петров насправді виявився Олександром Мішкіним, військовим лікарем і полковником ГРУ. За інформацією журналістів, з 11 по 18 роки він багато подорожував під прізвищем Петров. Зокрема, неодноразово їздив в Україну та до самопроголошеної Придністровської республіки. Раніше стало відомо, що напарника Петрова, який називав себе Русланом Башировим, насправді звати Анатолій Чепіт. Піга. Він полковник ГРУ і нагороджений званням Героя Росії. За деякими даними, брав участь у вивезенні Януковича у РФ у 2014-му. В Одесі триває розслідування резонансної справи про напад на активіста Олега Михайлика. Апеляційний суд напередодні вирішував, чи можна відпустити з-під варти громадянина Грузії, якого підозрюють у замаху на життя Михайлика. Про результати
Далі у матеріалі. За версією слідства, на Олега Михайлика вчинили замах троє грузинів. Один з них – Торніке Герасин. Того вечора, коли в активіста стріляли, мобільні телефони іноземців засвітилися приблизно в той же час в тому ж районі. У прокуратурі це називають одним з головних доказів їхньої причетності до нападу. Ми вважаємо, що нами встановлено рух автомобілю, на якому рухався Герасин, Торніке та його спільники. Вважаємо, що нами встановлено, де вони слідкували за Михайликом. Усі ці припущення адвокати вважають необґрунтованими. На період розслідування просять пом'якшити запобіжний захід Герасину. Мовляв, він інвалід першої групи, паралізований, обслуговувати себе не може, а отже утримувати його в СІЗО все одно, що піддавати тортурам. Для того, щоб сходити до туалету, йому необхідно поставити катетер. Для цього необхідні спеціалісти, які вміють це робити, і яких в умовах слідчого ізолятора на сьогоднішній день немає. У суддів багато питань до слідчого. По-перше, який мотив замаху? Це поки що невідомо. По-друге, як Герасин міг брати участь у нападі, якщо навіть рукою поворухнути нездатний? На даний час ми не говоримо про те, що конкретно Турніке стріляв. Але ми говоримо про те, що на даний час керував діями інших учасників кримінального правопорушення. Сам Торніке Герасин через перекладача заявляє, ні в чому не винен і скаржиться на умови утримання у СІЗО. Практично пытками мене там убивали. Прошу учесть моє фізичне стан, відпустіть домой. Зрештою, суд залишає підозрюваного в СІЗО. У відповідь на це він та його близькі обсипають прокурора нецензурною лайкою. Що ж до інших підозрюваних – Лаші, Герасина і Манучара Варшанідзе, то їхні апеляції суд розгляне завтра. Нагадаю, напад на Олега Михайлика скоїли в ніч на 23 вересня. Невідомі вистрілили в активіста біля його будинку. Олег дістав поранення у плече та грудину. Куля дивом не зачепила серце. Зараз Михайлик проходить курс лікування вдома. Катерина Сирикова, Андрій Анастасов, Ігор Мехоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеська область. Напередодні поліцейські почали тестувати нові прилади вимірювання швидкості – трукам. Радари з режимом відеофіксації встановили на аварійно-небезпечних ділянках. Як зарекомендувала себе система в перший день роботи? Поцікавилася Анастасія Старовойт. Понад тиждень в Україні діє нова система штрафів за недотримання правил дорожнього руху. Карати водіїв обіцяють грошима, а доводити причетність до порушення – спеціальними приладами вимірювання швидкості – трукамами. Пристрій буде використовуватися виключно за наявності попереджувального знаку про те, що ведеться фото-відеофіксація правопорушень. Даний пристрій буде використовуватися поряд з службовим транспортним засобом, який буде стояти з увімкненими маячками. Американське диво техніки «Трукам» для України не новинка. 6 років тому цим радаром уже користувалися працівники ДАІ. Тих, хто ганяє на трасі, тоді виявляли легко. За допомогою лазерного променю прилад виділяє порушника в загальному потоці за 1200 метрів. Пройшовши відповідну перевірку та сертифікацію, «Трукам» знову в руках поліцейських. Фіксуєте автомобіль, зажимаєте гашетку і ведеться автомобіль до характерного звуку. Якщо це було порушення швидкісного режиму, відеоматеріал зберігається на приладі. Прилад має шифрування, редагувати цей матеріал неможливо. Заміряти, зупинити і попередити. До наступного понеділка система працює в пілотному режимі, а отже, поки що без покарань. Далі водіям виписуватимуть штрафи. За перевищення швидкості на 20 км 255 гривень, а більш ніж на 50 – 510. Якщо будуть виконувати ці водії закони, то буде набагато легше рухатися по дорогам. І якби ще були і дороги в належному стані, то було б зовсім комфортно і безпечно. Більшість радарів працюватиме на міжміських трасах у столиці, зокрема на проспектах Бажана та Перемоги. Точне місце розташування трукама не здатен визначити жоден з наявних антирадарів. Але й ми нових приладів у патрульних поки що не помітили. Коли ви будете працювати з трукамом? Можливо, пізніше. Наскільки пізніше? Я не можу вам сказати. Уже за тиждень система запрацює повноцінно. Список трас із контролем швидкісного режиму вже є у загальному доступі на сайті Нацполіції. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Такі новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 8:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.